Сьогодні тут зібралися ті, кому не байдуже. Кому не байдуже до долі власної країни. Кому не байдуже до біди власного народу. Сьогодні тут стоять молоді хлопці, які готові жертвувати. Жертвувати часом, здоров'ям, власним благополуччям заради спільного блага. Служу українській нації! Сьогодні тут зібралися ті, хто вже повернувся зі Східного фронту. Зібралися багато з тих, хто ще піде на Східний фронт. Зібралися хлопці, які кожен день борються з наркоторгівлею, борються з алкогольним геноцидом нашого народу. Зібралися ті, хто кожен день виходить на вулиці наших міст для патрулювання. Хоча могли б залишитися вдома на дивані, співом і телевізором. Багато хто вважає вас, мабуть, диваками. І вважає, що той час, який ви витрачаєте на добрі справи, можна було б витратити на себе. Я вам нагадаю про те, що 100 років тому з темного, засніженого, зимового Києва теж виходили диваки. Виходили останні з крутянців для того, щоб завтра прийняти цей перший і останній бій. Більшість киян теж, мабуть, вважала їх диваками. А через декілька днів в Київ прийшла армія Муравйова. Тільки за один тиждень було розстріляно більше 5000 людей. Побратим, ми дали присягу українській нації. Ми освятили свої прапори, печатки Святослава. Князя, який не посоромив честь своєї держави, який відстояв славу своєї нації. Ми не маємо змоги дати хоча б одного кроку назад. Ми повинні нести честі наші прапори, наші знамена, розвивати максимально у всій Україні, здобувати те, що у нас забрали. До нових звершень, побратими. Слава нації!